Весь православний світ готується відзначати Трійцю. Назву свято отримало на честь сходження Святого Духа на апостолів, який їм обіцяв Ісус Христос перед своїм вознесінням на небеса. Воно нагадує вірянам про три відомі прояви Всевишнього у вигляді Бога Отця, Бога Сина і Святого Духа. Вважається, що саме із сходження Святого Духа на апостолів починається історія створення Святої Вселенської православної апостольської церкви, від якої ведуть своє походження всі сучасні християни. Християнські громади планети. Цього дня у православних храмах виконується одна з найурочистіших та найвеличніших служб в році. Підлогу храму устеляють свіжоскошеною травою, ікони прикрашають березовими гілками. Наступного дня, у понеділок, святкують День Святого Духа. Свято П'ятидесятниці почали широко відзначати з 4 століття, після прийняття церквою догмата про Трійцю, визнання існування єдиного Бога з одночасним визнанням трьох його проявів. Згідно зі Святим Писанням, у день єврейського свята Шавуот П'ятидесятниці зійшов на апостолів з неба Дух Святий, і пішли вони між народи, говорячи іншими мовами, як Дух їм провіщав. Українці називають його також зеленими святами, бо здавна в час зміни весни на літо замають оселі зеленню кличанням, посипають долівку травою і татар зіллям. Таким чином вшановують невмирущість життя і невичерпність його джерела. У християнській символіці зелена барва так само символізує життя. Зеленими гілками квітами на Трійцю прикрашають храми і церковні подвір'я, а священики освячують оберемки зелені, які люди приносять до церкви.